До Харкова із робочим візитом у чергове завітали гості з Австрії. Минулого разу, у грудні, під час зустрічі з мером Ігорем Тереховим, партнери обговорювали підготовку міста до зими. Тепер же, після того, як Харків зміг подолати найважчий опалювальний період, хочуть допомогти мегаполісу з відновленням та відбудовою. І мають щодо цього деякі пропозиції. Відень знаменитий тим, що у нас будується соціальне житло. Це така концепція, яка була розроблена у Відні і яка себе там дуже добре зарекомендувала, що це недороге соціальне житло. Ми готові взяти на себе, якщо у вас є така концепція, якщо вам це цікаво, то ми готові взяти на себе встановлення контактів із відповідними організаціями, які займаються цим у Відні. Мер Ігор Терехов каже, ініціативу підтримує, та спочатку необхідно детально вивчити проєкти і зрозуміти, як цю ідею втілюватимуть у Харкові. Стосовно бізнесу, стосовно розвитку бізнесу. Також ми зацікавлені в тому, щоб приходили наші іноземні партнери, відкривали бізнес, різноманітний бізнес, починаючи з будівельного і закінчуючи бізнесом високих технологій. З свого боку, з боку мерії, можу гарантувати прозорість, чесність і дуже швидке оформлення усіх документів, які потрібні для початку діяльності, чи то виділення земельних ділянок, чи то технічних умов. І все, що буде стосуватися підтримки бізнесу. Також, додає посол, готові відновити або побудувати навчальний заклад у мегаполісі, наприклад, школу чи дитсадок. І така пропозиція, вважає Ігор Терехов, наразі є дуже актуальною, адже Харків завжди був інтелектуальним та освіченим містом. Тож, аби через війну не втратити цей науковий потенціал, багаторічний досвід і напрацювання, уже зараз треба замислюватися над тим, де навчатимуться майбутні фахівці, а також як відбудувати те, що потрощили окупанти. Тут ваша пропозиція щодо відновлення школи, однієї школи, дуже така цікава для мене і цікава для міста. Я хочу запропонувати вам відновити школу, яка дуже символічна і для всього міста, і для країн, котрі розмовляють на німецькій мові. Це школа, яка перша постраждала, бо туди був приїзд ДРГ російських, і вони там були знищені. Це школа, яка розташована на вулиці Шевченка, і це школа, яка котре поглиблена вивчання німецького язика. Тому, як на мене, то я дуже зацікавлений, і слушно було б запропонувати на відновлення цю іменно школу. Учасники зустрічі підсумували, тим часом продовжуватимуть надавати гуманітарну допомогу Харкову, збільшуватимуть її обсяги, а також підтримуватимуть українців, які переїхали до Австрії через війну. Наразі таких осіб налічують близько 90 тисяч. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Андрій Пакулов. Новини Харків.